Він був дуже наляканий і під час вибуху отримав контузію. У Запоріжжі зооволонтери врятували собаку на прізвисько Бім. 29 грудня під час ворожої атаки міста ракета влучила у будинок його господарів, які загинули на місці. Пес – єдиний, хто вцілів, розповідає зооволонтерка Єва Перцева. За її словами, забрати Біма їх попросили сусіди на наступний день після обстрілу, адже чотирилапий залишався на ціпку і поводився агресивно. Таке чудо, що він вижив, тому що там навіть не було ніякої стіни, тобто в нього просто була будка, ну, там навіть йому ніде було сховатися, і ну, це диво, що він навіть не має ніяких пошкоджень, окрім контузії. Він дуже боявся йти через завали, ми його вивели. На жаль, він дуже не соціальний. Він спочатку агресував, ричав, але згодом от зараз трохи привик. Нині, розповідає Єва, Бім вже менш агресивний і підпускає до себе людей та інших собак. За її словами, чотирилапому почнуть шукати родину приблизно через місяць, коли він соціалізується і буде безпечним для людей.